Для Служби безпеки України розслідування кримінальних резонансних проваджень, у тому числі попередження замовних вбивств – це системна робота. Наразі головне слідче управління СБУ під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора займається досудовим розслідуванням одного з таких кримінальних проваджень, учасниками якого є одразу три співробітника СБУ. За офіційними даними, на начальника Головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрія Наумова готувалося вбивство двома іншими співробітниками цього ж відомства. Як співробітники Служби безпеки України хотіли усунути свого колегу, дивимось. Хто, як не люди, які відповідають за безпеку усієї країни, знають, як вбивати. Вже декілька днів активно у ЗМІ спостерігають за перебігом гучної кримінальної справи, де, на щастя, вчасно вдалося запобігти вбивству. Мова йде про замах на вбивство начальника Головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрія Наумова. Розслідування щодо планування замаху на Наумова почалося ще з літа 2020 року. Мною особисто зафіксовано неодноразові випадки незаконного збирання та використання конфіденційної інформації щодо мене, членів моєї родини, близького оточення, а також обумовлених службовою необхідністю контактів з особами, яка використовується з метою дискредитації мене та керівництва СБУ в цілому. Це частина рапорту Андрія Наумова, який потрапив до наших колег. Наприкінці червня 2020 року Наумов особисто повідомив керівництву СБУ про незаконне стеження за ним. За цим випадком відкрито дві кримінальні справи. Перша у липні про незаконне стеження, друга у листопаді минулого року вже про підготовку до вбивства. За останню відкриту інформацію головних відомих фігурантів кримінальної справи три. Усі три мають стосунок до СБУ. Андрій Наумов – начальник Головного управління внутрішньої безпеки СБУ. Саме на нього планувався замах. Юрій Расюк, старший консультант 7-го відділу штабу антитерористичного центру СБУ, отримав підозру від слідства як організатор замаху на життя Наумова. Та Дмитро Нескоромний, екс-перший заступник, очолював головне управління по боротьбі з корупцією. Зараз вживають заходи щодо розшуку Нескоромного, аби його допитати, як підозрюваного замовника вбивства та вручити клопотання про обрання запобіжного заходу. Двоє останніх є головними підозрюваними. Слідство вважає, що вони вступили у змову, аби вбити Андрія Наумова. Зокрема, СБУ оприлюднило доказ. Фото, аудіо та відеофайли, що підтверджують такі судження. На цьому аудіозаписі Расюк домовляється з виконавцями замовлення. Я понял. Ось тут той самий Юрій Іванович вже домовляється з Нескоромним. Як будуть розраховуватись? Став вопрос одного. Я там сказав, я же мені об'ясняв скільки. Я нічого не говорив, Згідно вказаних аудіозаписів розмов між співучасниками, встановлено, що ще з 2020 року вказані особи займалися організацією вбивства. А саме, підшукували виконавців, забезпечували їх фінансування та організовували стеження за об'єктом посягання. За версією слідства, мотивом вказаного злочину став той факт, що Андрій Наумов був перешкодою для повернення зловмисників на високі посади в керівництві Служби безпеки. Організатора Расюка вже затримано, коли той передавав виконавцям другу частину авансу за роботу. А от підозру у замовленні вбивства пану Дмитру Нескоромному навіть вручити не можуть, адже той переховується від слідства. Усі докази отримані від виконавця, який сам прийшов здатись, так званого Олега та оперативника СБУ. Невже небажання людини допомогти отримати високу посаду, кому треба, може стати вагомою причиною забрати в неї життя? Для когось, напевно, так, поки слідство триває. Аліна Гирюшта, новини «Правда тут».